На Волині працюють 1129 виборчих дільниць. Загалом мають волевиявитися 778 804 волинянина. За попередньою інформацією, дільниці відкрилися вчасно. В області працюють спостерігачі не лише від кандидатів на пост президента, а й від різних організацій. В нас був вчора ознайомлювальний день. Ми їздили по дільницях, дивилися підготовку. По відстанях, наскільки вони віддалені, знайомилися з членами, головами виборчих комісій. Найактивніше з незалежних спостерігачів працюють представники громадянської мережі «Опора». Вони на 10-ту годину вже встигли назбирати близько десятка порушень по області. Зокрема, у селі Новостав Горохівського району спостерігача «Опори» не допустили на ранкове засідання дільничної виборчої комісії. На місце інциденту викликали поліцію, спостерігач подасть відповідну заяву. У селі Доротище Ковельського району двом особам виписували посвідчення на порожніх проштампованих бланках від ОВК просто у приміщенні дільниці. У Торчині під час кидання контрольних листів у виборчі скриньки спостерігачі від партій, окрім представника «Опори», розписалися на листах у місці, де мали ставити свої підписи члени виборчої комісії. Фіксували представники «Опори» і спроби фотографування бюлетенів. Це було в Луцьку на дільниці в коледжі технологій бізнесу і права Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Загалом у Луцьку працюють 84 дільниці, 74 звичайних і 10 спеціальних. У списках виборців 155 661 особа. Всі дільниці були зранку відчинені для голосування. У нас немає, не було в нас інформації, що десь якісь ексеси, чи десь щось не відкрилось. Скарг поки що не поступало, слава Богу. От, згідно чинного законодавства, на 8-му годину дільниці докладали, що все нормально, дали цифри списків виборців. На 11-ту годину на Волині проголосувало 14,5% виборців, у Луцьку – 20%.